Христос живий, Його любов так серце гріє. Христос живий, дарує кожному надію. Христос живий, Його любов так серце гріє. Христос живий, дарує кожному надію. Кожна людина знає, що там далині чекає, що кожен із нас вмирає, коли прийде останній час. Але ще не кожен знає, чому саме так буває. Раптово життя зникає, і серця стук в останній раз. Біда через гріх людський прийшла. Біда ця нікого не обійшла. Серце так болить, і сліз не зупинить, коли близька людина світ цей залишає. Люди, не бійтеся смерті, Спаситель прийшов на землю. Щиро повірте у Христа, Він проведе у майбуття. Туди, де живе свята любов, туди, де життя почнеться знов. Для всіх, хто повірив у Христа, хто підкорив Йому життя. Страждати, любові весь час шукати, відповідей не знати на все, що важливо так для нас. Всім серцем шукайте Бога, Він вкаже пряму дорогу, Він всі забере тривоги, любов з небес прийде для вас. Біда через гріх людський прийшла. Біда ця нікого не обійшла, хай серце не болить, до неба хай летить, хай серце кожну мить для Господа співає. Люди, не бійтеся смерті, Спаситель прийшов на землю, щиро повірте у Христа, Він проведе у майбуття. Туди, де живе свята любов, туди, де життя почнеться знов. Для всіх, хто повірив у Христа, хто підкорив Йому життя. Христос живий, Його любов так серце гріє. Христос живий, дарує кожному надію. За нас Христос молитви до Отця підносить, для нас Христос спасіння й милосердя просить, для нас Христос спасіння й милосердя просить. Аллилуйя, слава Христу! Слава Господу! Спасибо, Ирина!